Народні обранці від партії «Слуга народу» Георгій Мазурашу, Сергій Кузьміних, Максим Павлюк, Михайло Лаба та Олег Арсенюк пропонують запровадити кримінальну відповідальність за поширення у соціальних мережах інформації, яка веде до зростання соціальної напруги. Про це йдеться у законопроєкті номер 9223 про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України щодо встановлення відповідальності за окремі дії проти основ національної безпеки України. У пояснювальній записці йдеться, що мета нововведення полягає у посиленні відповідальності за поширення неправдивої інформації для тих, хто використовує фейкові акаунти у соцмережах. У той же час формулювання пункту 3 тексту зазначеного проєкту закону дозволяє притягнути до відповідальності також осіб, які пишуть повідомлення зі свого особистого облікового запису. При цьому для отримання штрафу у розмірі від 750 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправних робіт на строк до 1 року ознак державної зради в цих повідомленнях може і не бути. Ініціатива направлена нібито на захист нацбезпеки шляхом зачистки інформпростору від фейків, викликала бурхливу реакцію серед українців. Частина суспільства вбачає в таких змінах намагання уряду запровадити цензуру та накласти табу на критику влади і армії. Згодом від деяких авторів законопроєкту та їхніх соратників по партії почали лунати виправдання. Мовляв, це не цензура, а бажання глобально подолати все погане одним розчерком пера. І тому автори законопроєкту фактично винесли критику української влади у соцмережах на рівень найстрашніших злочинів із найжорстокішою відповідальністю. Але чи не основним чинником хвилі несприйняття та відвертого обурення українців стало те, що схожий закон діє у Росії? Там 18 березня російський диктатор Путін підписав закон про покарання від 7 до 15 років колонії за критику дій влади, військових, добровольців та фейки про війну. Тим часом депутати фракції «Слуга народу» публічно критикують законопроєкт свого колеги щодо фракції Георгія Мазурашу про відповідальність за коментарі у соцмережах, який вже назвали законом про кримінальну відповідальність за критику влади. Так, наприклад, Мар'яна Безугла у Фейсбуці заявила, що ніхто таке розглядати не буде. Той законопроєкт про висловлювання фейк, просто зареєстрований. З нардепами таке буває, право підпису. Ніхто таке розглядати не буде, запевнила Безугла. Її колега по фракції Роман Грищук у себе на сторінці у тій самій соцмережі написав, що цей законопроєкт ніколи не проголосують. Я так точно, заявив депутат. У свою чергу Георгій Мазурашу повідомив, що йому головне бути на одній хвилі зі своїми виборцями. Окрім цього, повідомив, що не обговорював резонансний законопроєкт із керівництвом фракції. З керівництва фракції ніхто не контактував з законопроєктом. Ми ж там не чиїсь підлеглі, щоб нам давали вказівки. Керівники фракції координують, а не керують депутатами. З керівниками фракції та партії із задоволенням обговорив би питання законодавчих ініціатив щодо виконання пунктів програми «Слуги народу» та Володимира Зеленського. Чому у час війни, коли Україна демонструє всьому світові силу свого народу і свободи слова у європейській країні, окремі депутати гадають, що законопроєкт, який буде йти всупереч європейським принципам, має право на існування, незрозуміло. Та гадаємо, що окремим народним обранцям варто було б не займатися розколом та сіянням паніки у суспільстві, а навпаки, показати своїм виборцям, що вони і надалі підтримуватимуть людей і готові почути думку кожного, а не тільки тих, хто підходить під межі пропонованого законопроєкту.